Це реабілітація в місті Полтава, в якому на сьогоднішній день знаходиться 14, за словами поправи, 14 дітей з міста Полтави і Полтавського району. Маючи об'єднану територіальну громаду, ми можемо говорити про те, що це діти Полтавської ОТГ, бо фактично велика кількість Полтавського району війшла в місто Полтава. Всі решта дітей – це діти з Полтавської області. І ми зараз говоримо про те, що ми хочемо дітей перемістити в кращі умови. По дітям, які не полтавські, питання взагалі не виникає. Їх можна перемістити в Гадяч, і решту дітей, які будуть з різних куточків нашої Полтавської області, абсолютно спокійно можна везти в Гадяч. Що стосується дітей полтавських, ми повинні з вами розуміти, що це питання і ця проблема безпосередньо керівництва Полтавської ОТГ. Керівництво Полтавської ОТГ вже вчора мало думати, що робити з дітьми, які будуть у них, коли Полтавська обласна рада завершить процедуру реорганізації і ці діти переїдуть в Гадяч. Я мав розмову з фахівцями, які займаються проблемами цих дітей в трьох наших районах міста Полтава. Вони говорять про те, що зрозуміло, що їм зараз зручніше використовувати цей центр, який знаходиться в Полтаві. Але так само вони розуміють, що місту Полтаві, так як місто Кременчук, так як місто Горішні Плавні, місто Полтава повинно мати в себе свій центр. Я звертаю зараз вашу увагу, що ми, депутати Полтавської обласної ради, зараз ламаємо голову, що робити з дітьми, які проживають чи проживали в Полтавській ОТГ. Я звертаю на це вашу увагу. Це перш за все питання і проблема керівництва Полтавської ОТГ.